Нова площа, новий фонтан, танцювальний чемпіонат, майстер-клас з карвінгу і ще купа приємних сюрпризів. 236-й день народження Дніпропетровськ обіцяє відгуляти з розмахом. Де святкувати, дивіться і обирайте. Цими вихідними Дніпропетровську виповнюється 236 років. Святкування розпочнуться традиційно. У суботу зранку у Святотроїцькому соборі відбудеться молебень після урочиста хода до пам'ятника Полю. Там, як і зазвичай, привітання перших осіб і виступи міських колективів. Далі гуляння перемістяться на площі 80-річчя Дніпропетровщини. Новий майдан поєднає в архітектурний ансамбль сквер Леніна та парк Глоби. Там відкриється в торжественній обстановці, реконструйована площа, опять з новим фонтаном, і там буде розміщений поліпті події. Та люди. Головною прикрасою Майдану стануть 42 скульптурних зображення, серед яких 15 бронзових барельєфів присвячених нашим видатним землякам. Ще один сюрприз чекає на городян у молодіжному парку. Откроється площадка екстремальних видів спорту, ролінг, скейт. Тут пройде великий праздник, і майстера цього направлення під руководством своїх федерацій покажуть як своє майстерство, так і проведуть майстер-класи. Не менш цікаво буде у парку Шевченка. Там відбудеться і танцювальний чемпіонат, і майстер-клас з карвінгу, і виставка голубів, і свято кулешу. Головні ж гуляння пройдуть на набережні шоу на ходулях, циркові виступи, парад оркестрів. Закінчиться все, як і годиться феєрверком Цьогоріч Його пускатимуть з води. А взагалі святкуватимуть Дніпропетровці на суху. Продавати міцні алкогольні напої не будуть в місцях святкування, і ста в стекляні тарі нікого не пустять. Тож гуляйте собі на здоров'я. Анна Труфанова Віталій Правдюк. Деталі.